Аби полегшити роботу водія у спеку, кожен отримав додаткову пляшку води. Доброго ранку. Візьміть, будь ласка, це для вас. Гарного дня. На початку цього місяця на Львівщині трапилися дві аварії з вини водіїв маршруток. Згодом з'ясувалося, що їм стало погано через спеку, а в одного з шоферів зупинилося серце. Саме це спонукало активістів організувати таку акцію. Тож, окрім питної води, водії автобусів, тролейбусів та трамваїв отримали листівки про важливість водного балансу в організмі. Якщо він п'є нормальну кількість води, тобто він дбає про свою безпеку, дбаючи про свою безпеку, він дбає про безпеку пасажирів. Для нормального функціонування організму у спеку людина повинна випивати мінімум 1,5 літра води в день. Якщо температура повітря перевищує 32 градуси, то всі три. Робота водіїв важка і відповідальна. Іноді їм доводиться працювати у надзвичайно важких умовах впродовж цілої зміни. На жаль, не всі транспортні засоби обладнані кондиціонерами та вентиляторами. Тож, як розповідають водії, у спекотній день вживають в середньому до 4 літрів води за зміну. Дуже дякую, в таку погоду. Прекрасно, чудово. Кондиціонера нема. Подбайте про кондиціонер. То надзвичайно нормальна, як то сказати, ситуація. Я, наприклад, був в Європі, стояв на автобамі в пробці 8 годин в Італії. І теж ходили поліцейські, роздавали воду. На тих автобусах дуже прекрасно. Кондиціонер дує знизу, холодне повітря. Тут вентилятор, тут кондиціонер зверху є. Дує холодним, витяжка працює. А як щодо старіших автобусів? Списувати треба. Окрім міських автотранспортних підприємств, водою забезпечили водіїв тролейбусів та трамваїв, які подекуди працюють у ще гірших умовах. Ну, душно, але що зробимо? Вода додатково потрібна, і взагалі, кажуть, треба 2 літри води випивати в день мінімум, залежно від маси тіла. Ми стараємося пити воду. Загалом активісти роздали близько 700 літрів води. Алла Федорченко, Віталій Дмитерко, Правда наживо, телеканал НТА.